Доброго вечора. В ефірі телеканалу АТР, програма «Бугунь». Сьогодні я її ведучий Айдар Мождабаєв. Я вас вітаю. І ще раз я починаю і буду починати кожну годину на свій ЕТР сьогодні, а їх буде 3 поспіль. Починати буду з того, щоб переконати всіх зробити вакцинацію. Особливо тих, хто мешкає на окупованих територіях, окремо в Криму. Є така можливість відкрити пункти вакцинації, і ви можете звертувати своє життя, життя своїх близьких, друзів тощо. Беріть, не знаю, там, автівки, мікробуси і сідайте разом туди з сім'ями, компаніями. І на вас чекають на 2 пунктах пропуску КПВВ Каланчак і Чонгари. Це така можливість, яка є у громадян України, навіть якщо вони перебувають на окупованій території. Не нехтуйте цим, бо це смертельна загроза. Зараз ми перейдемо до інших тем. І в мене в гостях Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Я вас вітаю. Вітаю вас. Олександр, сьогодні ваш день, це безперечно, бо головна, я вважаю, новина, крім різних скандалів, до яких ми вже звикли, це справжня подія. Міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін 19 жовтня прибув в Україну з офіційним візитом. В Києві Ллойд Остін, зокрема, зустрічається з президентом України Володимиром Зеленським та міністром оборони з Андрієм Тарановим. Наскільки мені відомо, вони вже зустрічалися зранку, і там він вшанував пам'ять загиблих. Цей чудовий, красивий, високий американський генерал. І з метою засвідчити союзників партнерів у підтримці Америки і їх суверенітету перед обличчям російської агресії, повідомив раніше сайт Міноборони Сполучених Штатів. Візит стане черговим підтвердженням непорушного стратегічного партнерства між нашими державами, відзначили в українському уряді. На зустрічі українського міністра оборони і голови Пентагону обговорювали вже порядок практичної реалізації, досягнутої домовленості і присвітив двостороннього співробітництва. Тощо, давайте послухаємо цитату саме з Остіна, з містера Остіна, а потім продовжимо розмову. Приземлився в Києві. Я тут, щоб підтвердити нашу непохитну підтримку суверенітету України, її територіальної цілісності і євроатлантичних прагнень, і висловити нашу прихильність до розвитку здатності України в стримуванні російської агресії. Так коротко, по-військовому, да, він висловився. Хто це за людина, хто ця людина, яка її особиста історія, чому він став, я просто здалека хочу знайти, чому він став міністром оборони найпотужнішої країни світу, і навіщо він конкретно приїхав в Україну. До речі, не тільки. Він, здається, з Грузії, з Сакартвела прилетів, до нас. Ще Молдова. Ось, уважно слухаємо ваш аналіз. Я почну з вашого дозволу з останніх, хоча я маю все-таки зробити вступ, що попри те, що заява зроблена так коротко по військовому, насправді багато американських генералів – це люди надзвичайної такої, можна сказати, стратегічного значення важливого. Вони, як правило, начитані, вони, як правило, намагаються з різних джерел отримувати інформацію, вони, як правило, формують так, скажімо, своє оточення, свою команду, щоб отримувати якомога більше знань з різних напрямків. Тобто, можна згадувати багато прикладів, але, як правило, це всі люди, які мають надзвичайно широкий кругозір і точно не зациклені виключно на військовій службі. Це певною мірою такі мислителі, які в військово-стратегічному плані, не тільки, подекуди навіть політичному, все-таки більше військово-стратегічному, безпековому, які надзвичайно, а деякі з них люблять поезію, театр, і тому це просто свідчить про те, що і знаєте, що мені імпонує в американських військових? Тут без якогось там пафосу і без... Мені імпонує те, що вони намагаються завжди йти в ногу з часом. Тобто вони відчувають, що поступово все змінюється. Відповідно, і вони повинні вловлювати певні зміни задля того, аби, фактично розуміти... Давайте подивимося. Наприклад, я думаю, що DARPA,
американський центр, так, який розробляє інноваційні військово-технічні розробки для армії Сполучених Штатів, вони точно в тренді передового. Наступне, заяви, зверніть увагу, навіть на те, як рефлексує Росія. А як рефлексує Росія? Наприклад, виходить Герасимов, головнокомандувач, і каже російській армії: от ви знаєте, що ядерна зброя, може, це вже і не панацея, оскільки є вже розробки космічні, які дозволяють фактично хакнути систему, яка керує, зокрема, ядерною зброєю, і фактично, скажімо, Росія навіть потенціально може втратити контроль за цим. Тобто? А це означає, а ми робимо висновок, а хто міг це зробити і хто міг? Не Північна Корея, це точно. Зрозуміло. І це зрозуміло. Наступне, є розуміння того, скажімо, які напрямки в Збройних силах потрібно розвивати. І це точно не гіперзвукова зброя. От якщо подивитися уважно, на що американці зараз вкладають, так, у них є традиційно флот, це просто вони не можуть... Це два океани великих. Да, тому що це велика морська держава, вони не можуть сюди не вкладати. Але вони надзвичайно сильно просуваються в кібері. Фактично, по технологічному розвитку Сполученим Штатам може кидати виклик тільки Китай. Росія просто не спроможна. Китай потенційно стає такою державою. Вони зараз надзвичайно серйозно проводять дискусії щодо штучного інтелекту, в сенсі того, наскільки це можливості, наскільки це загрози. Тобто, про ці вже дискусії йдуть. Наступне, американці говорять про те, що як вийти через 15-20 років на заміну 30-40% особового складу на роботів або кіборгів, або на робототехніку. Це вже відверто йдуть дискусії про те, що може бути, яка може бути ця армія майбутнього, які складові. Те ж саме стосується психологічних операцій, те ж саме стосується... Вони надзвичайно глибинно, потужно намагаються вивчати, які домінують настрої в суспільствах, які є тренди, чим живуть, що може фактично майбутнє принести і так далі. Я не скажу, що і наші вороги, росіяни, наприклад, теж нічого не роблять, але порівняно з американцями, вони роблять вкрай мало, і їхня рефлексія зводиться виключно до того, по яким напрямкам можна провести експансію, де заробити гроші за допомогою нафти і газу. Це в принципі, все, куди може досягти. Тому надзвичайно цікаві люди, особистості, які, в принципі, з іншого боку, все прагматично і просто. Тому що мета цього візиту – це сформувати такий південно-східний європейський фланг НАТО, безпековий в Чорному морі. Справа в тому, що десь в 2017 році, я пам'ятаю, мені колеги вперше почали надсилати інформацію з Румунії, до речі, з Бухаресту, про те, що в них активно йдуть дискусії про безпеку в Чорноморському регіоні. Ми так поступово, мляво до цього долучались процесу, наші, маю на увазі, там урядовці, експерти, але потім теж. А в чому вона полягає? В тому, що уже тоді проводилися конференції, заходи, де, скажімо, передбачалось і говорилось про те, які загрози поступово може становити Росія. 2017. Це активно вже говорилось, як протидіяти. Уже тоді ми говорили про те, що фактично ця російська експансія може призвести до загроз, про які говорять зараз. Зміїний там напад на нього заговорили, ми ж почули знову. Заговорили про те, що можуть бути відрізані торговельні маршрути. Одеса, Чорноморськ. Фактично Азовське море в окупованому стані. Так, і це було фактично вже передбачало, що буде Азовське море, а далі може бути Чорне. Треба протидіяти. І оці способи протидії, вони зараз і випрацьовуються. Не даремно пан Остін згадує Україну, Румунію, Грузію, а також Молдову. Тому і Болгарію. Бо кого ще згадувати? Це всі чорноморські держави. Є ще Туреччина, яка відіграє важливу роль і, в принципі, з якою в нас є дуже серйозні військово-технічні програми, які, я маю надію, будуть розвиватись. Там є серйозний дуже потенціал. Взаємовигідна, до речі, співпраця. І зараз вкрай важливо, щоб фактично зміцнити оцей фланг і
якщо ми говоримо саме про Чорне море, то тут треба розуміти, що нас уже Сполучені Штати в цьому регіоні починають розглядати як повноцінного союзника, нехай не члена НАТО, але практично на рівні. А по чому це видно? По зразкам озброєння нового, яке постачається. Ось нещодавно ж літак приземлився в нас тут, да, з новою зброєю. Ну, ми можемо говорити і про катери. Марк-4, ми можемо говорити про катери типу «Айленд». Ну, скажімо так, є там, в принципі, подекуди справедлива критика, що, можливо, не найпередовіша зброя, яка потрібна, але потрібна. Я тут, до речі, якщо ми візьмемо, наприклад, британців, ми можемо сказати про суму, так, це кредит. Але кредит все-таки на сприятливих умовах 1,3 мільярди. Ну, щоб було розуміння, це трошечки більше, ніж наше оборонне замовлення на всю армію. І треба розуміти, що якщо ми говоримо з британцями, домовляємося про цих 1,3 мільярди, а у нас на цей рік, на 2022, наступний точніше, закладається сума приблизно 33 мільярди гривень на все оборонне замовлення. Британія готова виділяти ці кошти на спільне виробництво катерів, фактично, які будуть застосовуватися і які будуть використовуватися військово-морськими силами України в Чорному морі, які будуть захищати нас в першу чергу, нашу державу, і фактично виділяти на це кошти. Я вважаю це дуже добре, тому що з нашим оборонним замовленням і спроможностями, на жаль, які є, ми би довго це... Стосовно флоту, це точно, абсолютно. Це не просто довго, це ми не спроможні швидко це зробити. Це велика підтримка, але є ще інший фактор. Зараз все, що ви казали, стосувалося Чорного моря і безпеки Чорноморського регіону, але є ж така... Ну, доволі вірогідна небезпека, якщо вони все ж таки вирішать втручатися повномасштабно, тобто вводити Україну де-факто війну по всьому фронту, то там є ще протиповітряна оборона. І от нещодавно тут інший військовий експерт був у мене в етері, і він казав, що це головна наша мета – отримати дуже якісну, сучасну протиповітряну зброю. Абсолютно погоджуюсь, і я можу сказати, що ця інформація, вона виникла ні звідки. Справа в тому, що у нас вже затверджено, і цього року, я маю надію, ми закінчимо роботу, держава наша закінчить, наші органи, зокрема Кабінет міністрів, ухвалить всі підзаконні акти, які потрібні, тому що стратегічно ми вже стратегії доктрини і стратегії розвитку оборонно-промислового комплексу затвердили. Вона набула чинності от недавно, буквально в серпні. Там визначено один із пріоритетів протиповітряна оборона, я абсолютно погоджуюсь. Питання в тому, якими засобами її досягти. Бо є три шляхи. Перший шлях – ми закуповуємо виключно, шукаємо шляхи, як купити кредити, не знаю, влазимо в ці кредити, в борги, просимо надати, якісь розстрочки, кредитні гарантії, тобто з різні варіанти, но купуємо за кордоном. Залізний купол, Петріот, я не знаю. Залізний купол – це мало реально, я думаю, враховуючи яка довжину фронту. Треба розуміти, чи готові нам, знаєте, треба бути реалістами і розуміти, чи нам готові продати. Це ж теж... Ноу-хау – це ізраїльське, маєте на увазі. Це спільна ізраїльсько-американська розробка, насправді. Але... це питання вже дискусії. Ми купуємо, це перший шлях. Другий шлях, ми пробуємо комбінувати. Це означає, що ми пробуємо щось купити зараз для того, щоб вирішити оперативні потреби. І в той же час фінансуємо наші розробки. На ті, які визначені, зокрема, і Кабінетом міністрів. І третє, це ми йдемо виключно тим шляхом, що нам нічого не треба ні звідки. Ми самі спроможні себе захистити, і ми зараз. Як на мене, другий шлях, він є найоптимальнішим. Тому що він дає відповідь, по-перше, зараз захистити те, що ви запитуєте про оперативні потреби. Залучити союзників до спільної праці, до речі. Якби нам вдалося, скажімо так, залучити сюди для локалізації виробництва і спільного виробництва, це було б ідеально. Бо той же Ізраїль згаданий, все-таки компанія «Рафаель», якби вони не уклали співпрацю з Райтеоном, я думаю, що їм би було важче набагато. Але весь світ сьогодні, всі провідні компанії, от візьміть список,
не знаю, елементарно найбанальніше з Вікіпедії і подивитися, всі компанії між собою кооперують. Європа вся кооперує. Airbus – це класичний приклад технології, як вони виробляють той же свій винищувач там, і цивільні літаки. І нам треба, звичайно, шукати цих шляхів, обов'язково. І до цього потрібно прагнути. Це один момент. І друге, паралельно розвивати свої. А у нас, наприклад, той же КБ «Луч», конструкторське бюро, який розробляв Вільху і Нептун, тобто це підприємство, яке продемонструвало, що вони можуть і здатні робити ракети, які приймаються на озброєння, проходять випробування. Вони, в принципі, заявили про те, що вони здатні розробити зенітно-ракетний комплекс протиповітряної оборони. Для цього їм потрібно на завершення випробувань, вони заявляли про $50 мільйонів. Я думаю, їх варто знайти і дати, бодай спробувати. Це не така сума, да. А потенційно це залучити і партнерів. Це потенційно це вийти на зовнішні ринки озброєнь. Розумієте, в нас ще є проблема, над якою зараз треба активно працювати, це все-таки зовнішні ринки збуту. Тому що Це спірне питання, нам же самим потрібно. Да, але оборонно-промисловий комплекс, будь-яке підприємство українське, воно тільки на 50% приблизно живе за рахунок державного оборонного замовлення. Воно не може вижити. Питання в тому, що ви ж розумієте, що це тільки розпочалося кілька років, як воно реформується. Фактично нам дістався оборонно-промисловий комплекс, який є старий який зав'язаний, в керівників яких багатьох було сприйняття, що без Росії ми не виживемо, без їхньої кооперації. А якщо їм ставиш завдання подивитись десь ширше за горизонт, це неможливо. Все, одна відповідь. Тому це питання реформування, це питання, до речі, і загалом зміни цільових призначень певних підприємств в бік цивільної сфери. Тому що, якщо підприємство може виробляти щось для військової промисловості, воно може виробляти дуже часто щось і для цивільної промисловості, для виробництва тих же автомобілів, тих же літаків цивільних та банально побутової техніки, телевізорів. Ми десь далеке в майбутнє. Розумієте, це те, що працює. Тому що швейцарський концерн РУАГ величезний, який скуповує зараз військові заводи по Європі, там 50% цивільна складова, на якій вони заробляють дуже хороші гроші. Тому є над чим працювати, є куди рухатись. Я все-таки думаю, що у нас буде цей другий комбінований підхід, і ми зможемо... важко говорити про Петріоти, тому що, по-перше, ціна. По-друге, нам, щоб змінити фактично систему, скажімо, змінювати, а тут уже фахівці військові теж можуть підказати, що нам тоді потрібно повністю цикли управління змінювати і так далі. Тобто нам потрібно, якщо ми беремо Петріот, це не одна установка. Нам потрібно критично, щоб налагодити систему. А це гроші... Це серйозні гроші. І питання, хто це профінансує. Взагалі, знаєте, якщо так думати на перспективу, надійно, це ми вже, напевно, вважаємо кордон з Білорусі, це теж потенційний фронт, так? Яка там довжина фронту загалом, 2000, я не знаю, кілометрів, не менше. І все це потенціально небезпечні місця. І тут є і повітря, і на суші, і тощо. Тобто це просто мільярди, може трильйони доларів. Я просто наших чи там в кооперації з кимось. Ви так спочатку багато компліментів відсипали американському військовому керівництву. І правда, там люди дійсно досвідчені, дійсно освічений, тобто там не може якийсь там мовний черевик якийсь стати генералом чи там тим більше міністром оборони. До речі, міністр оборони це ж така більш-менш, за що він же не командувач, так? Він не командувач, він політичне керівництво. І як правило, це має бути цивільна людина. До речі, всі генерали, які були, і цивільні у відставці. Вони у відставці. Але ось тут є, чи не спростовує всі ці, правильні, в принципі, тиради на їхню адресу ситуація з Афганістаном, де 20 років нічого не відбулося позитивного. Ви казали, що він вивчає ситуацію, стежить за суспільством, за думками людей, аналізує. Може, хто і аналізує, але ми бачимо втрату декількох трильйонів доларів
Це просто це такі суми, яких вистачило б Україні для того, щоб залізний купол просто по всьому кордону встановити. Так? І потім політичне керівництво Сполучених Штатів приймає рішення вийти і залишити майже всю зброю, м'яко кажучи, ненадійним партнером, якщо ще взагалі партнерами можна назвати. Це Талібан, це терористична організація. Ось що на це скажете? І чи зроблено якихось висновків з цього? По-перше, нікого, попри компліменти, не можна ідеалізувати. І всі допускають помилки, в тому числі і держава. Так, але давайте подивимося на це із цієї точки зору, що навіть в статусі держави Афганістан вона отримувала надзвичайно багато. І це питання також до внутрішнього, до афганського уряду і до їхньої корупції, до речі. Чому вони не змогли забезпечити собі на користь для, в першу чергу, навіть захисту себе? Вони навіть себе не змогли. Я думаю, що вони набагато більше корумповані за наших чиновників. Абсолютно. Просто в 100 разів, в 1000 разів. Да? Абсолютно. Але і гроші їм давали набагато більше, ніж нам, починаючи з 2014 року. Вони отримували дійсно зброю, яку їм залишили. Але давайте подивимося на це з іншої точки зору. Уявіть собі, якби в Україні, а була тут в Україні фактично присутні американці окупували би частину України. Давайте назвемо речі своїми іменами. Фактично, американці, вони тримали в окупації частину цієї території, і завдяки цій окупації ніхто не зміг піднімати голову з терористів, фактично, там за поодиноким. Вони йдуть. Вони кажуть, ми вам залишаємо зброю, ми підготували ваших спецпризначенців. Величезну армію, одну з найвеличезніших армій світу, регіону. Це теж дискусія, тому що якщо порівнювати, наприклад, з Іраком, я пам'ятаю штурм, коли був терористами Ісламської держави Масула, і коли іракські командувачі запевняли офіцерам, ми піднімемо зараз 200-250 тисяч. Вони від сили змогли підняти 2000, і вони, звичайно, програли. Але потім вони мобілізували зусилля і все-таки відтіснили терористів і забрали Масул. І Ірак, до речі, у цьому прикладі, він все-таки більш гідний якогось там похвали. Тут ми просто спротиву майже не бачили. А тут нічого не було. І в тому то й питання, що, вибачте, я це порівнюю з таким, що от ви сидите на березі, і це от банальний приклад, але він працює. І ви кажете, я хочу їсти. Вам приносять вудку, вас вчать ловити цю рибу, вас вчать її готувати, і потім все, вас залишають. І ви сидите, а що робити? Але ж вас вчили, вам же дали знаряддя, щоб цю рибу зловити, вам же сказали, як її приготувати. Чому ви сидите тоді? Хто несе за це відповідальність? В такому разі. Звичайно, вони дали зброю, вони підготували окремі бойові частини. Вони сказали, от вам можливості, будь ласка, давайте боріться, якщо хочете. А якщо не хочете, якщо ви не хочете, тоді виникає запитання. І оце запитання, яке вжевріло дуже сильно в американському суспільстві. Ви ж подивіться, Байден ухвалив таке рішення, але до нього хотів це зробити Трамп. А до Трампа це хотів зробити ще Обама. А чому вони хотіли це зробити? Очевидно, через те, що вони бачать внутрішнє суспільно, їх же ж обирають все-таки американці, при всій повазі міжнародна преса, суспільство, люди по світу дивляться, критикують американців, вони допустили помилку, але подивимося на результатах виборів. Чи стратегічно це використала інформаційна Росія, пішло і на користь? Так. Інформаційно-пропагандистська Росія це надзвичайно розкрутила. Але чи створила це для неї якісь там перспективи в регіоні? Я не думаю. Я не думаю, що таліби – це настільки договороздатна організація, їхні представники, що з ними можна про щось домовлятися конкретно там, що Росія намагається робити. Тому так, пішло це на користь Росії для того, щоб вони показали і виставили Сполучені Штати в невигідному світлі і сказали, дивіться, які союзники. Подивіться, приклади бувають абсолютно різні. Того, як ці союзники допомагають, і того, як ці союзники, і реакції на цю допомогу. От і все.
А якщо, ну, наприклад, давайте подивимося, якщо зброя американська надходила в Європу, країни в Європу, і фактично піднімалося НАТО, ну, тому що НАТО від початків це Сполучені Штати, це треба визнати. Європа після війни розбита, грошей немає, бідність і так далі. Так і зараз майже так само. Абсолютно. Да. Вони ж несуть на себе, і Трамп, до речі, дорікав, пам'ятаєте, там Столтенбергу, що ми вас тут годуємо, а ви не хочете внески свої робити, там тощо. Навіть іракська армія, оце може більш вдаліше порівняння, ближче до афганського. Але вони знайшли зусилля, вони використали за призначенням, в тому числі американську зброю, і вони відвоювали територію, яка була захоплена. Тобто тут позитивний приклад, на відміну від Афганістану. Ну, Афганістан, можливо, я думаю, що помилка була в тому, як відбувався цей вихід. Сам він був настільки, ми ж бачили це все. Але розумієте, На останок ще підривали там військових американців. Але я навіть не уявляю, як можна було б цей вихід зробити ідеальним, так, щоб він вийшов. Тому що він в будь-якому випадку був би сприйнятий інформаційно погано. Десь тут є помилки дійсно американців. Ну, хтось мав це зробити, коротше так, да? Підсумуємо. Абсолютно. І він взяв просто Байден на себе, ну, такий гріх, але це не його гріх. Хоча, знаєте, а коли? Це ж за Обаму було почато? Ні, раніше за Обаму. Ви згадаєте, скільки критики було на адресу Буша? Молодшого, вибачте. А пам'ятаєте, от ті, хто дорікав американцям тому, що вони допустилися помилки, європейці особливо, це не на їхніх площах збиралися мітинги проти введення військ туди? Ну, про Європу я взагалі так дуже обережно висловлююсь. Я пам'ятаю добре, як в Німеччині виходили цілі демонстрації. І німці відмовилися брати участь в операціях НАТО, пов'язаних з цим. У нас є новина. Зеленський обговорив із главою Пентагону ситуацію в Криму і на Донбасі. Цитую з «Українською правдою». Президент України Володимир Зеленський на зустрічі з міністром оборони США Ллойдом Остіном обговорив поглиблення практичної взаємодії між країнами та безпековою ситуацією в Криму і на Донбасі. Зеленський відзначив, що Україна, вибачте, я просто вчуся говорити українською мовою. Зеленський відзначив, що... Чи відзначив? Відзначив. Допомагайте. Зеленський відзначив, що Україна намагається активізувати роботу всіх переговорних форматів задля досягнення миру на Сході та відновлення суверенітету територіальної цілісності. Говорили про НАТО, безпеку, міністра оборони Сполучених Штатів. Міністра було поінформовано про заходи, які вживаються для реформування українського сектору безпеки оборони, включно з вітчизняною оборонною промисловістю, відповідно до стандартів НАТО, тощо. Як ви думаєте, Олександре, а якимось чином можна буде дізнатися про справжню реакцію міністра на те, що йому продемонстрували в Україні? Що буде сигналом того, що все нормально, що він певним чином він як інспектор приїхав, напевно, теж, ні? Подивитися, певною мірою так. Чи можна мати справи, чи можна там більше озброєнь. В нього ж запитає Байден, напевно, він же не просто там, це ж не Маріанка якась, він запитає там містера Остіна, що ви думаєте з приводу подальшого співробітництва з Україною? Що він сказав? Ну, ви знаєте, я думаю, що якби пана Остіна просто провели на зустріч, або він зустрівся не з президентом, а безпосередньо з керівниками окремих оборонних підприємств, які в державній власності України, то я не знаю, яка була б його реакція, ну, мабуть, надзвичайно вкрай негативна. Чому? Це тому, що треба розуміти, що, на превеликий жаль, коли ми говоримо про найвищий рівень, воно все начебто робиться правильно, і зустріч ця правильна, і заяви за результатом, і документи, закони, які ухвалюються, і стратегії, які я згадував. А коли ви заходите на рівень виконання, а там повний колапс виконавчої дисципліни, і там повний фактично саботаж окремих рішень, які є правильні. Ну, з точки зору, от взагалі, реформування, вони є правильні. І чому так відбувається? От я, щоб не відходити далеко від теми, скажу, що конкретно можна порушити і побачити. Справа в тому, що коли президент України був з візитом в Вашингтоні, з ним була делегація, зокрема і керівництво Укроборонпрому українського, $2,5 мільярди
щонайменше меморандум був підписаний про співпрацю між українською стороною і американською. Це те, про що ми говорили. Залучити партнерів до спільного виробництва, локалізація, економіка, і армія, і безпека, і все разом. Побачимо, наскільки буде прогрес тут. Це теж індикатор. Тому що я можу відкрити для когось таємниці, але це не є великою таємницею, що час від часу до нас в Україну приїздять представники Боїнгу, інших корпорацій, скажімо так, великих, потужних, які намагаються підготувати тут ґрунт. І поки що ми бачимо, що результатом не увінчалось, бо часто вони їдуть розчаровані. Я не хочу вдаватися до банальних речей, про які всі скажуть, але це проблемна судова реформа і так далі. Є інше. Оцей саботаж, і нам потрібно з цим справлятися. Ви ж подивіться, чого варто, наприклад, на підприємстві «Антонов» переконати, що може непогано мати з Канадою кооперацію і виробляти той же Ан-74, нехай і в Канаді, для ринку, наприклад, Сполучених Штатів, Канади в першу чергу, тому що він передбачений для польотів низьких температур. Чому такий спротив іде? Але це відбувається. І ось це пробити, ось цей спротив, який є на середній низовій ланці, це дуже непросто. Це починалося ще за попередньої влади, воно дісталося в спадок цій. Щось було зроблено тоді, щось не зроблено, але воно так триває. І нам вкрай важливо це пробити. Абсолютно. І тоді ми дійсно, я думаю, побачимо разючі зміни. Слухайте, я зараз читаю, як звати Secretary of Defense, так, на кому назву має посаду міністра оборони Сполучених Штатів. Насправді він не міністр, а Secretary of Defense. Ллойд Джей Остін III. Тобто це покоління якесь вже, напевно, військових, да? Може бути. Я хочу сказати про політичну складову. В Москві істерика, це ми всі бачимо. І ці заяви, вони ж, звісно, перед цим візитом, вони як попереджають росіяни. І вони розірвали співробітність, ви знаєте, з НАТО, тобто там при НАТО представництво було скорочено удвічі через те, що там просто шпигуни відверті, да? Там всі шпигуни, напевно, але ось так. І у відповідь росіяни відкликають свою делегацію і інформаційний центр НАТО, який, я був здивований, він досі працював до цього моменту, він припиняє працю. Це значить, що це просто, на даний момент, може це таке торгівля, але виглядає як розрив, і деякі аналітики, наприклад, я читав тут у Портнікова Віталія, що це таке було лише в часи холодної війни. І ці погрози, і те, що Пісков сказав, що для нас це найгірший сценарій, вступ України до НАТО, це найгірший сценарій, а шлях він прискорюється, ми це бачимо, і цей візит, це політичне таке, дах політичний, да? І він показує ставлення Сполучених Штатів, тобто до шляху України в НАТО, принаймні, в НАТО, да? Ось, це істерика, чи може Росія її якось так дієво вплинути на цей процес, чи вже це незворотне, і коли Кулеба каже, що найгірше в наших стосунків вже сталося, і це війна, яка йде, і він чітко сказав, що Росія, не пам'ятаю дослівно, просто не хочу цитату ставити, просто час. Здається, немає права, не буде вирішувати. Так, тобто це не ваша, це не ваша справа, все. Да, тобто, і щойно приїжджає міністр зі Сполучених Штатів, міністр оборони. Це остаточна крапка в цьому постійному пінг-понгу, коли вони кажуть, якщо ви підете в НАТО, то ми ось це зробимо. Вони шантажують не тільки там Україну, лише Захід шантажують. Більше Захід не буде звертати на це увагу? Я тут тільки ремарку скажу ще один важливий момент, крім місії, так, і припинення діяльності інформаційного центру. Ще важливий момент стався. Він менше так проходив, але він теж показовий, тому що відбувалися навчання військові Defender Europe, це великі натівські навчання по всій Європі. До речі, в Україні теж один із етапів – це об'єднані зусилля, які були в нас буквально місяць тому. Це штабні чи фізичні навчання? Це фізичні, і штабні, і фізичні. На рівні там багаторівневі.
НАТО не запросило представників Російської Федерації, хоча один із етапів навчань був дійсно в Балтійських країнах, і вони їх не запросили як моніторинг. Це було у відповідь на те, що нікого не запросили як представниками на навчання «Захід-2021». Такого Це який відбувався в Білорусі? Да, такого раніше не було. Ну, це як показник правило, такий, це да. показник. Вони відповіли. Це вже така більш реакція. Чи будуть окремі країни дивитися на Росію? Будуть. Безумовно. Чи будуть вони намагатися озвучити, зокрема, і російську певну позицію їхню, бо це відверто російська позиція, вона не є європейською навіть. Це російська позиція, яка нав'язана окремим представникам в європейських країнах, які в той чи інший спосіб її намагаються донести. Будуть. Яким чином діяти нам? Ну, я думаю, що багато в чому крига скресла, коли той же Байден сказав про те, що чи може Україна отримати ПДЧ і стати членом НАТО навіть? Так, може. Я думаю, що це шокувало навіть багатьох європейців. І він вимушений потім був додати, що але це залежить не тільки від мене, сказати. Фактично вплив Сполучених Штатів в НАТО, він величезний. І це була певною мірою відповідь на, тому що мені здається, у нас останній рік-два була така трошечки гарячка в цьому питанні. Ми якось так, знаєте, дайте нам гарантії, коли ми вступимо, коли точно дати. Для чого це? Мені видається, що це не зовсім правильний підхід. Треба спокійніше діяти, виваженіше, прагматичніше. Що ми отримали від НАТО? Підсумкова заява, яка була цього року за результатами саміту, де записано, що Україна через ПДЧ може набути. Там написано ряд пунктів, які просять Україну виконати. Вони стосуються, до речі, не тільки оборонної чи безпекової, вони стосуються політичної частини. І судова реформа, демократичні перетворення і так далі, і так далі. Це все, що там записано. І я думаю, що нам треба бути розумнішими і десь усвідомлювати, що нам посилають певні сигнали. Ви будете. Але для цього мають скластися ряд умов і обставин. До речі, не так багато вони вимагають. Це ж нам потрібно, не їм. Абсолютно. Закон про олігархів нормальний, закон про реалізацію судової реформи, яка, до речі, вчора ж скандальна ситуація була, коли знову ж там... З Конституційним судом. Скандал за скандалом. Просто це саботаж відвертий. І, напевно, американці теж це бачать. Я коли кажу про саботаж, я в тому числі це зробити. Якщо ми це робимо, і нам посилають сигнал, мають зійтися ряд умов. Які це можуть бути умови? Теоретично ми можемо припустити, що позиція Росії коли зміниться, але я не думаю. Але ми можемо допустити сценарій, коли в Росії буде відбуватися зміна влади, чи перехід від одного клану еліт так званих до іншого, чи гризня між ними. Будь-що. Будь-яка дестабілізація. Так, коли їхній кругозір не зможе і їхнє бачення вийти далі Кремля чи Красної площі, бо вони будуть зайняті боротьбою за владою. І далі холодильники, якщо криза економічна буде. І тоді, для нас можливі, читайте російську історію, смути в них завжди були такі. Тоді у нас теоретично. Але нам треба бути готовим до таких сценаріїв. Яким чином? Виконати те, про що нас просять. Щоб ми тоді, нам Німеччина, Італія чи Угорщина не сказали, а у них корупція, їх не можна прийняти. А у вас немає корупції. А ми скажемо, дивіться, є, ясно, що є. В них така корупція, якої у нас немає. Тобто прем'єр-міністр, канцлери працюють колишні на Росію. Слухайте, це зрозуміло, і багато цих аспектів, які... Тоді оце нам треба розуміти, а до цього, я думаю, що нам не треба іноді оцю істерику і гарячку. У нас є план. Давайте розпочнемо з меншого. Давайте спробуємо побудувати оцей південний фланг у нас з Чорного моря. Але реалізувати його нормально, без корупції, без якихось зловживань, без розкрадань, показати, як ми можемо робити. А в нас є для цього потенціал. Далі поступово виходити на інший рівень, на протиповітряну оборону. Я розумію, що хтось може сказати, що це час, а загрози вони от зараз. Так, це так. Але ми ж повинні виходити з того, що ми мусимо досягти чогось можливого, реального. Я думаю, знаєте, Олександре, наш час добігає кінця. Я думаю, що попри всі там негаразди і якісь проблеми з реформами, то, що Зеленський має унікальний шанс в історії України. Жодний президент України не мав
таку суму влади. Да? Тобто, якщо зараз цей шанс буде втрачено, це просто не можна буде вибачити, бо шанс насправді є. Американці протягують руку і кажуть, просто зробіть, будь ласка, це небагато чого, і це нам потрібно. І нам, от ось вам, іншим людям, які стежать уважно за корупцією, там, десь там, за нереформованими підприємствами тощо. Це ж, до речі, це останнє питання. Міноборонпром краще працює зараз? Ви маєте на увазі Укроборонпром чи Міністерство оборони? Укроборонпром? Вибачте, я просто... Ну, скажімо так, мені подобається, що нарешті ухвалено закон про реформування. І це індикатор. Він тільки от 6 жовтня набув чинності. І ви розумієте, або ухвалений в червні місяці. Я думаю, це теж питання, до речі, як у нас іноді з Конституцією. І з Конституцією, хоча президент мав би його все-таки підписати раніше. А от у нас розрив між ухваленням закону і його набуття чинності 3 місяці. Я не думаю, що в таких питаннях ми можемо втрачати 3 місяці. Слухайте, я цього не знав, а це максимальний термін, да? Ні, бувають і більше. Хоча, якщо я зараз от пригадую по пам'яті, я не боюсь помилитись, але президентові дається 15 днів, аби підписати закон, або повернути його за Я думаю, що нам не можна втрачати часу. Просто за нами спостерігають уважно, і просто наше існування залежить від того, наскільки ми відповідальні люди. Дякую за те, що прийшли. Ми надовго не прощаємося. Зараз будуть новини українською мовою, а потім, після новин, новий гість, не менш цікавий, ніж Олександр, якому я ще раз дякую за те, що прийшов до нас. Не перемикайтеся.